Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Суглевич виграв конкурс на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Хмельницька обласна лікарня». Про це розповіла консультант відділу інформаційного забезпечення Хмельницької облради Наталя Лужняк. За її словами, на посаду директора обласної лікарні претендувало четверо кандидатів. Теперішній очільник обласного департаменту охорони здоров'я ОДА Яків Суглевич, заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні Іван Гуцул, заступник головного лікаря Хмельницької обласної лікарні Олексій Підмурняк та директор товариства з обмеженою відповідальністю «Поділля Медфарм» Анатолій Побережний. Відтепер кандидатуру Якова Цуглевича на посаді очільника обласної лікарні мають затвердити обласні депутати на найближчій сесії обласної ради. Вона запланована на 20 грудня. Нагадаємо, Яків Цуглевич очолив обласний департамент охорони здоров'я у серпні 2014 року. До цього він був головним лікарем Центральної районної лікарні Кам'янця-Подільського. У декларації кандидата на посаду, подану 1 грудня 2019 року, Яків Цуглевич вказав, що має у власності будинок загальною площею 381,2 метри квадратних у Кам'янець-Подільському районі та 3 земельні ділянки. Ще одна земельна ділянка та недобудований будинок загальною площею 354,8 метрів квадратних зареєстровані на дружину чиновника. Також у декларації зазначено, що Яків Цуглевич має катер «Four Winds», причіп до катеру та автівку ВАЗ-21061. Готівкою директор департаменту має 250 тисяч гривень, 20 тисяч євро та 30 тисяч доларів США. Дружина чиновника, котра працює за основним місцем роботи у Кам'янець-Подільському перинатальному центрі, тримає на руках 90 тисяч гривень та 10 тисяч американських доларів. Дитячі речі, медикаменти, їжу та одяг відправляє двічі на тиждень на схід волонтерка Наталія Дзекар. Вона працює координаторкою Центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області. Сьогодні вона формує чергову посилку на схід, яку завтра туди відправлять поштою. За словами волонтерки, найчастіше речі приносять учасники бойових дій та їхні сім'ї. Подробиці далі у сюжеті моєї колеги Анастасії Збродової. Наталія Дзекар займається волонтерством з 2014 року. Розпочала допомагати і воно за покликом, напевне, душі. Коли треба було, в 2014 році згуртовувались всі і допомагали. І на сьогоднішній день продовжую це робити. Розповідає, була в зоні бойових дій на сході України, тому зараз працює координаторкою Центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області. Пакуємо посилку, яка поїде в Станицю Луганську до наших волонтерів, які в свою чергу роздадуть в сірій зоні діткам, які проживають там, на тій території, котра майже кожен день прострілюється, обстрілюється. Але незважаючи на те, життя там продовжується, і люди, котрі залишилися, котрі вірять в те, що війна закінчиться і вони будуть проживати на території мирної, вільної України, вони потребують нашої підтримки, особливо дітки. Наталія Дзекар двічі на тиждень висилає посилки на схід. Приносять на сьогоднішній день теплі речі, котрі необхідні як в сірій зоні, так і хлопцям. В'яжуть носки. Це така річ, котра зігріває теплом не тільки ноги, але і відчувається рідна домівка. Також передаються смаколики, тобто різна випічка домашня, вона теж підтримує і є на сьогодні таким домашнім чимось, згадкою про дім. Малюнки приносять школярі, теж діти наших учасників бойових дій. Також волонтерка колекціонує шеврони. Вона вигадала акцію «Моя консультація – ваш шеврон». Колекція налічує 800 видів. Цей шеврон, до прикладу, приніс громадянин Сполучених Штатів, який має коріння Хмельниччини, сам родом з Ізяслава, має брата учасника бойових дій, а він проживає на території Сполучених Штатів і служить в їхньому війську.
має шеврони військових зі Швеції, Польщі та усіх військових частин України. Серед них є і власний. Дві неділі назад було відправлено з центру АТО близько 2 тонн речей. Не дитячі, а дорослі для людей, котрі є похилого віку, котрі є обмежені в пересуванні. Тобто там були і памперси для літніх людей. Відправляють на схід предмети особистої гігієни та медикаменти. Цього разу це тільки маленький кусочок, який принесли позавчора, ми зібрали в ящики. А ще є десь близько 500 кілограмів, які потрібно запакувати, перебрати і вже разом відправимо. Можливо, в п'ятницю поїде посил. Додає, не вистачає мішків для укріплення бліндажів та будівельних скобів. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Майданчик біля колеса огляду у парку імені Чекмана обласного центру планують облаштувати. Про це каже начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, зараз розробляється проєкт благоустрою цієї території. Проєктною організацією зі Львова зараз розробляється проєкт благоустрою тієї ділянки біля колесу огляду. І в ході того проєкту благоустрою, я думаю, і будуть завершені роботи з облаштування паркового майданчика. Наступного року точно ми хочемо зробити колесо огляду. Наступного року ми хочемо, можливо, проведемо тендер на благоустрій тієї ділянки. Не можу сказати, чи розпочнемо, адже ми дуже і дуже обмежені в фінансовому ресурсі. Три боксерки Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Буревісник» Ауріка Кострицька, Єлизавета Воєвудко і Тетяна Іванова брали участь у чемпіонаті України в Івано-Франківську, та всі троє стали чемпіонками. Один із тренерів дівчат Петро Мовчан каже, одразу 3 золота національних змагань боксерки «Буревісника» досі не вигравали. Ауріка Кострицька на чемпіонаті України виступає в вазі 44 кілограми серед молодшої вікової групи. В фіналі боксує зі спортсменкою з Дніпра. Бій завершується достроково. Ауріка робить фук справа, суперниця втрачає рівновагу. Суперниця з Дніпра. Я боксувала з нею в фіналі. Закінчила досрочно за відказом секунданта. Єлизавета Воєвудко боксувала в групі юніорків в ваговій категорії 46 кілограмів. У вирішальному бою боксує з суперницею з Києва і перемагає. У фінальному поєдинку я боксувала з дівчинкою з Києва. Я вже з нею зустрічалася у рингу в Харкові минулого року. І да, я її виграла з кожним роком. Ну, вона теж сильна, але... У Єлизавети це 4-й чемпіонат України. Боксерка вже має звання чемпіонки України в 2018 році та була срібною призеркою на початку 2019 року. Дівчата не розчарували, навпаки, показали ще кращий результат, ніж на попередніх чемпіонатах України. Тетяна Іванова теж змагалася серед юніорок. Фінальний бій проводить з боксеркою з Донецької області. Бій був всі 3 раунди. В першому бою її відчитували, але я провела всі 3 раунди. Тренують боксерок Богдан Синчук, Дмитро Лазарєв та Петро Мовчан. Раніше у нас з 3 спортсменок було 1 золота медаль, ну, на чемпіонаті України, 2 золотих, а тобто цього року вже 3 золотих нагороди, тобто 3 чемпіонки України. І ну, це дуже хороший результат, порівнюючи з попередніми чемпіонатами України. Хмельницькі чемпіонки України претендують на місця в збірних держави з боксу. Чи увійдуть вони до складу дівочої юніорської команд, вирішиться на відбірковому чемпіонаті України в лютому наступного року. В лютому пройде основний чемпіонат України, це вже вибірковий у збірну, а потім Європа буде. Петро Мовчан каже, за місце в збірні доведеться серйозно поборотися. Рівень жіночого боксу в Україні підвищується з кожним роком. Попередні чемпіонати України, коли ми приїжджали, там було в ваговій категорії 4 учасника, 6 учасників. То зараз вже наймолодша вікова – це дівчата-школярі. То в Кострицькій Ауріці було вже 10 учасників ваговій категорії, багато є достойних дівчат. І технічно так само, ну, це все йде вгору, ну, тобто технічно дівчата ростуть, бачать, якби, коли є конкуренція, тобто вже, ну, нема такого, що там хтось не вміє, але виграє. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.